Здравствуйте! Сьогоднішня програма «Село і люди» також про сільських людей, які, однак, знаходять час поміж безупинної роботи в домашньому господарстві ще й для занять для душі. Приміром, чоловік, про якого ми розповімо, з юності затятий мисливець та любитель мисливських собак. Володимир Данильчук із села Серватинці Городоцького району за 19 років свого захоплення мав 4 лапих різних порід, але зупинився на одній – карпатському гончакові. Зараз у нього 3 підопічних цієї породи, і власник не натішиться своїми помічниками в ловах. Втім, пишається він ними не тільки на полюванні, а й на різноманітних змаганнях і виставках. Та спершу слід окреслити словами і висловами мисливців, що таке полювання. Уточнимо – полювання з собаками. Інакше ми чоловіків, які ладні від зорі до зорі бігати болотами з рушницями, просто не зрозуміємо. Я завжди тримаю мисливських собак, ну переважна більшість тримаю норних. Я взагалі не вважаю полювання без собаки – це як полювання. Це можна просто по полю погуляти і все. А піти, якщо гонча собака, послухати спів її, лягаву собаку подивитися, стойка, норну собаку, оцінити її роботу, це вона повинна зайти до звіра, норового лисиці чи до бурсука і виставити наружу його. Це шахтерська і тяжка робота. Ну, то це захват був. Таких затятих мисливців лише в Городоцькому районі десь 6 сотень. І це мало, каже мисливець зі стажем Петро Броніславович, бо колись було в рази більше. Є в нас тільки угіддя, стільки дичини і всього решта. Угіддя є, дичина є. Діло в тому, що це ж не значить, що як мисливець пішов на полювання і він зразу добув вже там зайця чи лисицю. Я знаю таких мисливців, які по 2-3 роки ходять, а не застріли ще нічого. Особисто я в мене, наприклад, в прошлому році не вийшло навіть зайчика застрілити. Ну, цього року, слава Богу, на відкриття добув зайчика. Та Петро Войтилюк применшує свої мисливські трофеї і здібності. Його колеги кажуть, де прийшов Войтилюк, їм робити там більше нічого. Проте від метафор до реальності, в якій ми познайомимося з вірними друзями людей на ловах – мисливськими собаками, яких чоловіки з мисливською зброєю мають за відданих товаришів, яким немає ціни, як немає ціни й дружбі. Всі дорогі, можна сказати, безцінні, а так, ну, напевно, так. Да. Якщо б хтось хотів купити, то скільки він коштує? Ну, друзі ж не продаються. Каже господар цих мисливських собак Володимир Данильчук. Гострі довгі зуби, морда у шрамах, як і годиться бійцю. Це карпатський гончак Шайтан, найбільш титулований собака пана Володимира. Йому вже майже 6 років і він активний мисливець у сезон полювання та не менш активний учасник українських змагань і виставок. Шрами йому залишили дикі звірі – борсуки і вепри. Господар шкодує свого вірного товариша, яким справедливо вважає Шайтана. Але, каже, сперечатися з природою мисливських собак – це не по-людськи. Ні, взагалі шкода, але вони ж для того, це їхня стихія, вони для того виведена порода, щоб полювати. Це ще гірше шкода, якщо він йде вдома на прив'язі. Скільки собака може без полювання мисливська витримати? Я вам не можу сказати. В сезон полювання вони постійно на полюванні, 2 рази, ніби якби субота, неділя, а в несезон постійно їх вигулюю, хоч раз в 2 неділі. Вони відчувають, що мають на полюванні йти? Дуже відчувають. Тільки, щоб вранці вийшов, вони навіть не бачать, але чують, як виходжу з хати, вони все, гавкають, скулять. Коли паща такого собаки стискається на горлі, чи то качки, чи то куниці, або бурсука, то це точно кінець для впольованої жертви. Проте порода ця переконує власник 3 карпатських гончаків для людей абсолютно безпечна. Чи вони доброзичливі, от, скажімо, до людей? Доброзичливі. Вони до дітей, до людей, до домашніх тварин, а до дикого звіра вони агресивні. А ще карпатські гончаки, як і всі мисливські собаки, мають відмінний нюх, абсолютний слух, швидко бігають на досить великій відстані та витривалі на ловах. Хоча всі мисливські собаки мають такі якості. Втім, у представників цієї породи є деякі якісні відмінності, кажуть мисливці. Чим ці собаки на полюванні от себе проявляють краще від інших?
Як вам сказати, немає поганих мисливських собак, які працюють, але є такі серед гончаків, що як підняли звіра, в'язкість дуже сильна, як пішли, можна до вечора ту собаку чекати. А ці ні, ці підняли, результату немає ніякого, повертається, ну і це їхня специфіка так в породі. А ще мисливців приваблює універсальність карпатських гончаків, які однаково ревно полюють і на пернатих, і на копитних. Пересічний мисливець, простий мисливець, він не має змоги мати багато собак, тому що на пернатих беруть лягавих собак, спанієлів, на звірову копитних лайок, на гончих беруть на зайця, лисицю. А це якраз виходить як універсальна собака. Якщо мисливець починає, простий сільський чоловік, як говориться, чи міський, ну більше тримають в селі. Якщо він починає полювати на птицю, на качку, а далі плавно переходить вже на зайця, на лисицю, то його якраз таку собаку і тримати. Проте це ще не всі причини, які змусили мисливців зробити вибір на колись українського карпатського ганчака. Насамперед, то є наша національна українська порода. Перша в Україні. Хоча вона вже цій породі більше як 100 років. Але... До того у вас які були собаки? Було багато собак. І лайки були, і були... Руська піга гонча, спанієль, норні собаки були, але зупинився на це. Вже 6 років я з ними полюю і я задоволений. Перший я побачив тут же ж в нас на Городоччині, якраз в мого дядька оздоби Антона, був такий гончак. Ми туди називали чорна гонча, бо кольором вони чорні. О, і робота була, а останні тримали російських і російських рябих гончаків, і в парі або в стаї вони працювали. Тобто потім... про них знали давно вже? Да, ця порода в Карпатах, вона дуже давно з нею полюють, від цієї породи вивели і трансильванська гонча, і словацький копов, і інші породи, різні держави виводили і назвали своєю породою. А таке як українська карпатська гонча, це тепер, можна сказати, майже 10 років, як офіційно ці назвали. І чим раз, тим більше мероприємств стараємося проводити з нею, щоб популяризувати, щоб була дійсно наша національна порода собаки. А це частина численних нагород знаменитого вже в мисливських колах шайтана, який втрапив з господарем на перші свої змагання зовсім випадково. І цей перший в житті іспит собака склав на відмінно, зважаючи на свій юний вік та домашній вишкіл. Це був 2012 рік, Теребовля. Він в одиночку, мій вежлець шайтан, взяв диплом 3-го ступеня. Що там було? Ну, працювали по кабану вольєрному, було 3 кабана на вольєрі. Він вибрав тоді диплом 3-го ступеня. Це перший диплом його, без тижня йому було 11 місяців. Чи чекали ви тоді від нього таких результатів? Чесно кажучи, я тоді переживав, як за свою рідну дитину скурив пачку сигарет, поки собаку пустив. Відтоді Володимир Данильчук із шайтаном кожного року в обов'язковому порядку беруть участь у змаганнях і виставках. Приміром, цього року собака 4 рази був переможцем у номінаціях всеукраїнських виставок мисливських собак у Києві, став чемпіоном України серед карпатців, і це далеко не всі його вислуги, лише за поточний рік. Виставки, змагання, ну стараюся тут наші обласні, всі, які є, не пропускати ніяких. Ну і на чужі їздимо області, і на змагання, і на виставки. Ну так, раз за 4 в рік. Тож чемпіон шайтан – вельми авторитетний титулований пес. І саме ця популярність зіграла одного разу злий жарт над вірною своєму господарю твариною. Собаку вкрали. Шайтана шукали довго, але пошуки були марними. Собаки ніде не було. Знайшов я його через місяць часу. Де знайшли? Знайшли в Дуновецькому районі, теж знайомі допомогли. Чисто випадково знайшли на полюванні його. Ті люди втікли. Подзвонили, я на другий день поїхав собаку забрав. Це через місяць часу я його знайшов. І
Ну, вдома місяць часу траур був, так ніби хтось рідний пропав. Чи може собака от звикати до якогось іншого мисливця, до якогось іншого господаря так швидко? Ну, так швидко ні. То вже ну, досить вже не молода собака, йому вже було 5-й рік був. Це не так просто. І після того, як його я забрав, ну, рахуйте, через місяць часу знайшов, його собака кардинально собака змінилася в характері, але потім потиху-потиху і все стало на своє місце. Породу цю, дарма що вона існувала чи не кілька століть, в Україні довго не могли офіційно затвердити. Коли з десяток років тому на одну з виставок господарів представили майже 20 собак офіційно невідомого походження, експерти вирішили покласти край такому невігласту в кінології. Тож зробили заміри тварин та вивели за середнім арифметичним тимчасовий стандарт. Утім, роки відтоді для карпатців спливли не дарма. Їх теж визнали окремою породою. Вже її затвердили, якби стандарт затвердили, бо був тимчасовий стандарт породи, зараз вже затвердили стандарт. Ну, ще трохи є нюансів, але ми так нормально, якби швидку породу затвердили, дякуючи багатьом людям, які мали вплив до того. І от так затвердили, але ще нюансів є багато, ще є над чим працювати. Як би ми не ставилися до полювання, позитивно чи ні, цього прадавнього інстинкту мисливців чоловікам не позбутися. То нехай краще полюють на дичину, аніж шукають адреналіну деінде. Втім, це моя особиста точка зору, з якою ви можете не погоджуватися. Тож я чекаю ваших відгуків, пропозицій та коментарів за номером у Хмельницькому 61 90 65. І на цьому мені настав час сказати вам до побачення.